Конкурс на заміщення вакантних посад директорів загальноосвітніх навчальних закладів Покровська та селища Шевченко проходив на другому поверсі багатопрофільної гімназії. 12 претендентів на керівництво 9 школами за 10 хвилин до початку письмового іспиту ознайомили з правилами його написання. Обстановка, як на справжньому ЗНО. Претенденти на посади директорів залишили речі і мобільні телефони, по одному сіли за парти. Іспит триватиме годину. Він буде включати в себе написання, вивчення, знання законів про загальну середню освіту, про освіту, про корупцію. І також будуть ще додані, це буде 9 білетів, 9 питань, і одне питання буде ситуаційного завдання. Покровськ – перше місто, де відповідно до нового закону про освіту і типового положення, розробленого профільним міністерством, оголошений конкурс на заміщення вакантних посад директорів шкіл. Перший етап передбачав здачу документів і знайомство претендентів з трудовими колективами, які б вони хотіли очолювати. Сьогодні педагоги зізнались, що до письмового іспиту готувались досить довго і розраховують показати хороші результати. Я хвилююсь, розраховую на перемогу. Довго готувалися? Літо. Як вирішила, так і почала готуватись. То разом з колегами готова пройти конкурс. Стратегія розроблена 2 роки тому назад, в НВК номер 1 працює, тому маю надію, що буде можливість розвивати її далі. Трішки хвилюючий настрій, але добрий настрій. Думаю, що справимося з цим. Рівно о 10-й ранку двері кабінету, де розташувались кандидати на посади директорів шкіл та члени комісії, зачинились. Результати іспиту планують оголосити 11 вересня в першій половині дня. На тих, хто успішно його пройде, очікують співбесіди та проведення відкритої публічної презентації розвитку навчального закладу. А ось для тих шкіл, де не знайшлося бажаючих для участі в конкурсі, його оголосять повторно.